sort of infusion. Why do we give infusion? Why? Для чого ми робимо інфузію? Марк – професійний військовий. За плечима американського морського піхотинця 9 років служби в Афганістані. Був танкістом та літав на бойовому гелікоптері. Має досвід викладання тактичної медицини для військовослужбовців, які брали участь в проведенні АТО з 2014 по 2017 рік. Каже, війна, що нині триває в Україні, кардинально відрізняється від того, що довелось побачити в Афганістані. Росія має в своєму арсеналі більш потужну зброю, ніж бойовики Талібану. І це війна артилерії та залпових систем. До ближнього стрілецького бою рідко доходить справа, але поранення від того не менш небезпечні. Зазвичай в першій медичній допомозі на полі бою ми розрізняємо три секції. І в кожній із них ми виходимо з того, що людина повністю не знає жодну з них. Спочатку ми вивчаємо тіло людини, потім вивчаємо принципи використання сучасних медичних засобів. В нас є ін'єкції, в нас є кровоспинні препарати, є компресійні бандажі. Ми розповідаємо про все це в максимально простий та доступний спосіб. Учасник батальйонів Криворізько-територіальної оборони американець розповів не тільки теоретичні знання, а ще й з власного армійського досвіду. Певні специфічні нюанси першої допомоги на полі бою за стандартами НАТО. Втім, не тільки цими знаннями свою скарбничку поповнили слухачі курсів. На додачу до медицини тероборонівці розглянули принципи дії та ураження найпоширеніших вибухонебезпечних предметів – ручних гранат, протипіхотних та протитанкових мін, мінометної міни калібру 82 мм тощо. Навчальний курс по тактичній медицині триває 15 годин і перевірка. Навчальний курс з основ вибухобезпеки триває 4-5 годин в залежності від аудиторії. Так же само трошки коливається по часу курс медицини, також в залежності від аудиторії. Якщо люди мають якесь уявлення, то він у нас трошки скорочується. В основному ми навчаємо зараз військових з наших територіальних батальйонів, з інших військових формувань. Тобто можна зробити заявку від підрозділу, і ми проведемо для вас курс, проведемо перевірку знань. Подібні ознайомчо-просвітницькі курси планують проводити на постійній основі. Для цього будуть набирати групи слухачів, орієнтовно близько 10 осіб в кожній. Мала чисельність, щоб усі бажаючі змогли опанувати якомога більше інформації. І при цьому кожен окремо взятий слухач отримав індивідуальний підхід. Особливо після 24 лютого інтерес різко проявився у всіх. Всім стало цікаво, як вижити на полі бою, як не наступити на якусь міну, як там забинтувати руку. Якісь отривочні знання є у кожної людини. І про бомби, і про зброю, і про якісь ураження, там, і що самоліт, і ракета, щось може статися, таке інше. Але системи знання в голові немає. Ми даємо систему. До нас приходять навіть ті люди, які мають медичну освіту, але системи надання першої невідкладної допомоги в них немає. Заняття на таких курсах з тактичної військової медицини за стандартами НАТО та основ поводження з вибухонебезпечними предметами абсолютно безкоштовні, але потребують попереднього запису за номером, який ви бачите на своїх екранах. Курси проводитимуть як для військових, так і для цивільних осіб, які бажають знати більше задля збереження свого життя. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.